Таврійські новини продовжують свою роботу. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас у цій годині. Інклюзивний простір дитячих мрій «Сонячний світ», який функціонує в Херсоні більше року, став переможцем міжнародного конкурсу інклюзивних практик. Більше про конкурс нам телефоном розповіла голова громадської організації «Сонячні діти Херсонщини» Ірина Ханнікова. Когда объявили конкурс инклюзивных практик, мы решили попытать свою судьбу и отправили проект «Солнечный мир» на этот конкурс. В итоге мы победили, это было очень приятно. И вот состоялась конференция международная в Грузии, в пригороде, в таком небольшом городке у реки, где собрались представители более чем 9 стран мира, Канада, Ирландия, Финляндия, Грузия, Россия, Украина, Белоруссия, Узбекистан. И больше 150 проектов было выдвинуто на этот конкурс. И в номинации «Авторские проекты» наше инклюзивное пространство детских мечтаний «Солнечный мир» стало победителем. Сьогодні наші кореспонденти відвідають інклюзивний простір дитячих мрій «Сонячний світ» і про все побачене розкажуть у новинах. Сьогодні у виставковій залі спілки художників, що на площі Свободи у Херсоні, відкриється експозиція до Дня художника. Як монтували виставку – далі. Портрет оставляєш? Да, пусть будет. Ну, отак оставь. Шапко, сороха. Так, подожди, шапко, там ще один. Одна, да, это вторая. Зараз у виставковій залі представлено 115 картин. В експозицію, говорять організатори, війдуть не всі. Зупинитись планують на 80 картинах. В принципі, їх декілька. Один з них – це смак. Смак художній, який зобов'язує нас, декільких митців, як правило, відбір роблять 3-4 людини митця. На виставці будуть представлені роботи різних жанрів. За жанром вони різноманітні дуже. Це портрети, пейзажі, авангард, абстрактний живопис. Ми намагаємось, щоб було найбільше різноманітне на кількість робіт і різноманітні жанри були, і у різноманітних техніках. На виставці свою роботу представить і художник Костянтин Терещенко. У мене буде представлена одна робота, графічна. Ось вона. Ця річ називається «Колодязь життя». Розповідає історію однієї дівчини. Вона спочатку народжується, як вона дорослішає. Колодязь символізує мати. Мати як зв'язок із космосом. Мати дитини транслює весь космос. Потім вона дорослішає і сама стає таким колодязем. Крізь життя йде пустелю чоловічих голів. Виставки до свого професійного свята у спільці художників організовують щороку. Мета – привернути увагу до мистецтва. Красота – вона та єдина річ, яка не може мати, ні ворогів не може мати. Вона може мати тільки прихильників, і вона народжує в душі і в серці тільки найвищі почуття, я так думаю. І тому ми всі воїни цього війська, розумієте? Ми всі за цю красоту завжди стоїмо і завжди працюємо на цьому. Експозиція до Дня художника буде працювати з 9 по 22 жовтня. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Відкриття виставки відбудеться сьогодні о 16-й годині. Там працюватиме наша знімальна група. Репортаж дивіться у вечірніх випусках новин. А у нас поки що все. Таврійські новини слідкують за подіями.